Сили Британії, Канади та України беруть участь у масштабному спільному тренуванні з нагоди Дня високоповажних гостей. В рамках навчань у селі, що контролюється противником, вони будуть працювати разом, аби досягти спільної мети операції. За допомогою вогневої підтримки Британії та Канади українські війська готуються до штурму та звільнення району від сил противника. Королівські військово-повітряні сили та армійська авіація сухопутних військ України створюють додаткову вогневу підтримку в небі. Завдяки спільним зусиллям, взаємосумісності та співпраці України, Британії та Канади район знаходиться у безпеці. So this will benefit the British Army, gives us an opportunity to practice deployment from back in the United Kingdom all the way through into a theater. The Ukrainians, who are on a journey trying to work towards NATO interoperability standards, having the opportunity to work alongside a NATO nation to learn from us and learn with us.